Антимонопольний комітет взявся перевіряти подорожчання газу на АЗС. Про це повідомив державний уповноважений комітету Валерій Полюхович. За його словами, на сьогоднішній день справді є об'єктивні чинники для зростання цін. Втім, щоб зробити остаточні висновки, у комітеті чекають на інформацію від фіскальної служби, Держстату та Міненерго. Днями в Україні ціни на скраплений газ підскочили в середньому на 50 копійок за літр. Володимир Гройсман доручив профільним міністерствам вивчити це питання.